Прикордонник, який послав російський військовий корабель відомим курсом, отримав відзнаку за заслуги перед Черкащиною. Після атаки на острів Зміїний вважалося, що Роман Грибов загинув, але згодом з'ясувалося, що він у полоні в окупованому нині Криму. Нещодавно його разом з іншими побратимами-прикордонниками вдалося звільнити з неволі. Все, що Роман розповів, це дійсно стосується України, стосується стійкості духу наших бійців, які, не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на тортури, які він переніс, ні на відношення, ні на моральний тиск, що саме головне, він абсолютно здраво витримав, і він буде прикладом уже для наших українців і для Черкащини твердості і міцності духу українського, козацького такого духу, для того, щоб ми перемогли. Хочу сказати величезне дякую українському народу за таку підтримку. Ми дуже відчуваємо цю підтримку, нас це надихає. За нами сила, за нами правда, разом ми переможемо. Слава Україні!